Наскільки жирною є крапка у реформі судовій? Будемо з'ясовувати у цій темі дня. Сьогодні Рада громадської доброчесності заявила про те, що розпускається, оскільки не бачить можливості далі виконувати свою роботу, яка полягає в тому, щоб відсіювати недоброчесних кандидатів у судді. Задля того, щоб не було історії, коли якийсь суддя Багатько судить вас не за правилами, а проти них сам, натомість порушуючи ці правила. Ця рада, власне, виконувала таку функцію і сьогодні своїм складом заявили про те, що далі не вбачає можливості це робити, зважаючи на те, що процес перетворився на бутафорний. Вища кваліфікаційна комісія суддів не сильно засмутилася, а заявила про те, що готові виконувати без громадських активістів цю роботу. Роман Масолко у нас в гостях, власне, член громадської ради доброчесності. Пане Романе, розказуйте, чому так, наскільки категоричні в своєму бажанні відмежуватися від цього процесу? Для того, щоб зрозуміти, для чого ми так зробили, потрібно чітко розуміти, для чого цей процес був, в принципі, запущений. Судова реформа дуже розрекламована, анонсована, президент її запускав, мала на меті одну з ключових завдань. Це очистити судову систему від тих дійсно негідників, від тих, які дискредитували себе, які в часи Майдану виносили абсолютно неправосудні рішення, які в підсумку призвели до того, що довіра до судової системи в нас є то максимум 8%, а повністю довіряють 0,5%. Не довіряють понад 70%. Це катастрофа. Так от, щоб щось зробити, відновити довіру, в першу чергу треба очистити судову систему від дійсно негідників. Для цього була запущена судова реформа, і для цього ключовий орган, який мав би допомагати і не дозволити діючим органам, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада правосуддя, це ті органи, які здійснюють судову реформу, вони були завжди. Вони завжди це робили, але раніше не справилися. Для цього були створені спеціальні громадські органи, громадська рада доброчесності. От ми виявляли факти, ми засвідчували там недоброчесність, і це мало підстави стати для того, щоб відсіяти цих осіб і виписати. Скільки уваги звернули власне Вищій кваліфікаційній комісії суддів на ці факти? Скільки суддів завдяки вам, завдяки роботі громадської ради доброчесності вдалося відсіяти? Дивіться, ми маємо приклад Верховного суду. Там близько 40% там наша інформація була про те, що є недоброчесні кандидати. Але в підсумку до Верховного суду потрапило 25% від загальної кількості недоброчесних кандидатів. Ну, це 25 суддів з там 113. Але зараз починається процес оцінювання кожного діючого судді. Це понад 5600 суддів. І от в цьому процесі ми виконуємо таку ж саму функцію, готуємо свої висновки. От, наприклад, перший день співбесід, який був у п'ятницю, було близько 50 суддів, з них ми мали 15 висновків про недоброчесність. Тобто це 30%. Ну, десь приблизно, якщо проаналізувати, то десь цифра, яких є задокументовані факти недоброчесності, близько 25-30%. Але що відбулося? Після конкурсу до Верховного суду ми заявляли, що наші висновки не враховуються, відхиляються, в результаті попадають до доброчесності, треба щось зробити. І Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка би мала покращити цей процес, прислухатись до вимог громадськості, зробила, власне, навпаки. Вона перша зробила ряд дій, які створюють штучні перешкоди для діяльності громадської ради доброчесності. Прийняла рішення, яке, по суті, амністує, ну, наприклад, суддів Майдану і дає можливість повністю відкидувати наші висновки. Окрім того, вони запустили процес. Вони ігнорують ваші повністю моменти, які ви даєте як недоброчесні. Ну, наприклад, в п'ятницю вони просто наші висновки відклали, не розглядали з формальних підстав. Романе, даємо можливість відповісти на питання Наталії Агафоновій. Вона працює в профільному комітеті з питань правосуддя, працює депутатом в блоці Петра Порошенка. Доброго вечора вам, пані Наталія. Таке питання. Доброго вечора. Так. Сьогодні була декларація небайдужих громадян, і як реакція на цю подію, яку ми зараз обговорюємо. І одним із пунктів там значилося прохання до членів вашого комітету зібратися і внести зміни до закону
закону про судоустрій таким чином, щоб громадські активісти, власне ті, які входять до подібної ради, мали більше повноважень, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів не відсіювала ті недоброчесні моменти, які вони прописують в своїх звітах. Ви в комітеті вже міркували про це? Що ви можете як депутат зробити? Чи можете, власне, чи можна розраховувати на це? Справа в тому, що дійсно сталася така певна колізія, коли відповідно до закону, от тоді, коли громадська рада доброчесності фактично припинила, заявила про припинення своїх повноважень, про те, що вона не буде працювати в такому контексті, який склався. І відповідно далі, згідно закону про судоустрій і статус суддів, не зрозуміло, що робити. Згідно, знову ж таки, якщо ми кажемо про норму закону, в нас все достатньо чітко, тому що громадська рада доброчесності – це той орган, який сприяє Вищій кваліфікаційній комісії суддів приймати рішення. І рішення, відповідно, висновки, вони розглядаються, вони не є обов'язковими. Питання в тому, наскільки доречно врегульовувати цей статус і наскільки більше повноважень надавати. Ви знаєте, дискусії з цього питання, вони були і раніше, коли розглядався цей закон, і тоді, на той час, і була прийнята така концепція, що все ж таки громадськість, вона не може собою підміняти Вищу кваліфікаційну комісію, тому її позиція, вона була визнана такою, що ведеться до сприяння чи рішення, чи рекомендаційний характер має. Пані Наталя, буде комітет збиратися, чи, судячи з того, що ви говорите, ви не вбачаєте в цьому потреби? Знову ж таки, комітет збирає не я, комітет збирає голова. Так. Поки що, наразі, мені не було ніяких повідомлень про те, що комітет завтра нам збереться. Можливо, знову ж таки, це буде вже наступного тижня, який сесійний тиждень. Дякую вам дуже за цей коментар. Наталія Агафонова, народний депутат блоку Петра Порошенка. Пане Романе, маєте можливість це прокоментувати. І, власне, чи маєте ви розрахунок на те, що депутати якимось чином повпливають, і чи потрібно вам, власне, це? Я хотілося би сподіватися, що вони це зроблять, хоча вже навіть з настрою видно, що не дуже хочуть. Але тут ще раз ключове для всіх громадян. Ми хотіли цю реформу для того, щоб в кінці ми отримали відсіювання недоброчесних і дати можливість зайти доброчесним. Якщо ми в кінці року витратимо величезну кількість часу, ресурсів, члени Вищої кваліфікаційної комісії, кожен з яких отримає по 225 тисяч в місяць, буде витратити свій рік роботи для того, щоб відсіяти 0,5% суддів і звільнити 50. Це в районі, десь я так зразу порахувала, 10 тисяч приблизно на один робочий день. Так. Кожен член Вищої кваліфікаційної. Просто дається зелене світло, принаймні так, як ви описуєте, на те, щоб недоброчесний суддя, можливо, доброчесний, пішов далі працювати. Більше того, член Вищої кваліфікаційної комісії отримає 10 тисяч гривень в день, по суті, робочий. І судді зараз, які ці пройдуть кваліфікаційне оцінювання, вони будуть отримати від 35 тисяч гривень до понад 100. Але виходить, Роман, що ви таким чином ще й допомагаєте їм, бо ви відмежувалися від процесу. Я бачила, що ваші колеги закидають вам, принаймні, це і не погоджуються тим, що ви, мовляв, даєте зелене світло. Давайте, щоб не бути голослівними, послухаємо цитату Тараса Шевченка. Власне, він вважає, що не варто було усуватися, він представляє Центр демократії, верховенства права. Давайте послухаємо аргументи, чому не варто ігнорувати цю норму і цю роботу, а далі Роман пояснить. Центр демократії, як одна з організацій, яка відповідно до закону брала участь у формуванні громадської ради доброчесності, таке рішення вважає хибним. Отримавши за законом свої повноваження, не можна від них просто так відмовитися. Громадська рада доброчесності – це вже не громадськість, це спеціальний орган, який діє в системі судоустрою. Маючи повноваження, не можна просто так сказати, ми не будемо робити те, заради чого нас формували. Можна скласти повноваження, однак ми ж розуміємо, що наступний склад громадської ради доброчесності з великою вірогідністю буде гіршим. Тож у виграші лише недоброчесні судді. Ми вважаємо, що потрібно працювати над кожною можливістю відфільтрувати недоброчесних суддів. Навіть один звільнений недоброчесний суддя – це внесок у справедливе правосуддя. Романе, прохання прокоментувати. Ви справді даєте послугу недоброчесним? Абсолютно не погоджуюсь, тому що якщо ми, громадська рада доброчесності, будемо рік працювати і в підсумку забезпечимо
0,5% успіху – це не є успіх. Вибачте, але я як адвокат можу так само звільнити за цей час, коли я буду один працювати, відповідно іншими інструментами, я можу звільнити за той час 5 суддів, умовно кажучи. Для чого мені вкладати в громадську раду доброчесності і після цього вийде той самий голова Вищої кваліфікаційної комісії, президент, і скаже, в нас за участі з громадськістю все вийшло ідеальний тепер судді, які пройшли всі етапи очищення, включно з громадськістю. Ви не хочете легітимізувати, я правильно розумію, тих суддів, яких пропускають? Ну, це також так, але ключове, що ми бачимо, наші висновки просто викидуються. Ми вкладаємо купу часу в беззмістовні процедури, які потім, а потім нас використовують, даже, щоб сказати, ми за участю громадськості провели чудову судову реформу. Воно так не є, і ми просимо зараз зупинити цей процес, зупинити, сісти ще раз за стіл переговорів, передбачити нормальні правила, які будуть відповідати тим обіцянкам, тобто відсіювання недоброчесних. Я вважаю, що треба ставити питання і про відповідальність Вищої кваліфікаційної комісії, і лише після того ще раз його відновити. До цього ми не бачимо змісту в цьому процесі. Ці моменти, ви зараз можете саморозпуститися? Чи от я просто намагаюся зрозуміти, наскільки ви готові далеко йти в своїй рішучості? Ми зараз вирішуємо тільки одне. Яким чином ми можемо реалізувати свою функцію наповну? Ми не хочемо вмити руки, ми не хочемо сказати, от вам, ми такі білі, пухнасті розвернулися і пішли. Ми хочемо довести свою справу до кінця. Тобто це, що ми робимо, це лише інструмент виконання того, ради чого ми були створені. Але Вища кваліфікаційна комісія говорить про те, що вони і без вас обійдуться. І зрештою, ви бачили реакцію суддів? Так. Ви так розводите руками, давайте, обходьтеся. Якщо орган, який відповідає за очищення судової системи, під контролем громадськості, скаже, ну ми і так це робимо без громадськості, і в підсумку звільнять 10 суддів, ну якщо вони хоч вважають, що це успішна судова реформа, і це за те люди на Майдані гинули, ну перепрошую, тоді я всі люди повинні зробити цьому оцінку. В соціальних мережах радість суддів, зокрема, там є допис судді Євгена Аблова і новину про те, що ви усуваєтеся, він написав «Перша отлічна новость за день». Так, але справа в тому, що по судді Аблову я особисто також був представником в рамках дисциплінарного провадження, де Вища рада правосуддя могла його звільнити, але не звільнила. Більше того, Вища кваліфікаційна комісія суддів прийняла, власне, оце зміну до свого регламенту, яка каже, що оскільки Вища рада правосуддя не звільнила Аблова, ми його теж не можемо звільнити. Що би ви не написали? Ми були разом з родинами Небесної Сотні, вимагали, щоб це правило було скасовано, але воно до сих пір не скасовано. Тому суддя Аблов і Санін при наявності громадської ради доброчесності спокійно могли пройти далі. Будемо стежити і за його долею, і кар'єрою, і за тим, чи вдасться, власне, громадськості повернутися в цей процес для того, щоб справді впливати на нього. Це Роман Масенко, член громадської ради доброчесності, яка сьогодні вирішила відмежуватися від процесу судової реформи, оскільки всі їхні коментарі ігноруються. Ну, ми не ігноруємо спорт. В студії вже є Яна Павлова, яка повернулася в світ спорту з цікавими новинами. Дякую, Оля. Сьогодні у новинах спорту. Футбольна перша ліга підкинула кілька сюрпризів. Дивують нас не тільки футболісти. Український баскетболіст Олександр Михайлюк феєрить за кордоном. Всі шляхи ведуть до Києва. В столицю приїдуть найкращі боксери світу та гімнасти з різних країн. Останні продемонструють свої вміння вже цими вихідними. Стартує Кубок Стели Захарової. Зустрінемось після реклами. Я не прощаюся.